партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 19 червня у 1662 році народився французький письменник, філософ, математик, фізик Блез Паскаль, найбільш відомий своїм законом Паскаля, а також трикутником Паскаля. Не втрачатимемо впевненості, що завтра народиться не один геній, а от найточніший прогноз погоди вже на найближчий день, 19 червня, просто зараз дізнайтесь від тернополян. Добрий день, з вами Ігор Лисак, і це прогноз погоди на 19 червня. По області невелика хмарність, вночі сильні дощі, подекуди сильні зливи, грози. Вдень місяцями короткочасні дощі та грози, подекуди град. Вночі пориви та шквали вітру 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 14-19 градусів тепла, вдень 23-28 градусів тепла. Доброго дня, з вами Олена Лисак. Прогноз погоди по місту на 19 червня. Невелика хмарність, вночі сильний дощ, гроза, град, шквали 17-22 метри за секунду. Вдень буде сухо. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, вдень 24-26 градусів тепла. Ось такою буде погода 19 червня на Тернопільщині. А спостерігаючи за погодою цього місяця, люди помітили, якщо комарі літають роєм, тепла погода збережеться надовго. Багато комарів на щедрий урожай ягід. У мене ж все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою і лише сприятливої погоди. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.